Тут тільки почав грати. Та ще я скажу, що непоганий карасик. О, карасик. Не бачу. Ось тут такий красивий. Так. Отака, такий он карасик ще сьогодні. Їжа риби. Ти сьогодні карпика з'їв, а Вовч? З'їв коробчика. Так можна. Так. Трошки кукурудзи. І пішла вона туди. Так, дужку скинеш знову. Скину. Потрібно. Кинув, так? Надійний помічник повертається. Ова. Все? Вовч! Не можна, ну не великий, да? Зараз побачимо. Рок. Та, щось не великий. Щось, да? Рибка дуже різна.